Ну, а тепер від минулого до сучасності у формі гітари, на грифі якої ноти. У парку Позняки з'явиться інтерактивна алея нот. Її присвятять українському музиканту, співакові та колишньому лідеру гурту «Скрябін» Андрію Кузьменку. Інсталяція матиме датчик руху, завдяки якому вмикатимуться пісні легендарного музиканта. Що ще цікавого планують реалізувати на алеї та на якому етапі будівництва, сьогодні поїхала дізнаватись наша Юліана Діткун. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Юліано. Розкажи, коли очікувати на відкриття? Привіт, Юлю. Очікувати наприкінці травня, принаймні так обіцяють, і насправді, напевно, працюватимуть дуже швидко, тому що розпочали будівництво лише минулого тижня. І от сьогодні ми приїхали, поки тут ніхто не працює, напевно, вихідний в будівельників. Так, дійсно, обіцяли зробити у формі гітари і буде з грифом. На грифі повинні бути ноти. Насправді, тут поки важко зрозуміти, де буде гриф, тому що ширина приблизно одинакова. Видно лише ось такий каркас, який мають залити бетоном. Тут є такі ось чорні вазончики, які прикривають поки проводи, тому що це буде дійсно така, воно ввечері буде підсвічуватися обов'язково світлом, і насправді ноти, які тут будуть встановлені, це не просто ноти, а конкретно ноти з пісні Андрія Кузьменка «Старі фотографії», і вони матимуть дійсно датчик руху, коли повз людина проходитиме, будуть вмикатися відомі композиції музиканта. Також хотілося розповісти те, що насправді ось ця алея нот – це вже не перша алея в парку Позняки, хоча він невеликий. Ще одна знаходиться буквально 200 метрів від оцієї. І насправді ми поспілкувалися з мешканцями, що насправді двох алей їм навіть не забагато. Вони не проти ще однієї. Минула, до речі, це в 2015 році висадили близько 140 дерев, а сьогодні це буде така світло-інтерактивна. Давайте послухаємо, як вони ставляться до цієї нової. Ну, напевно, більш потрібно, ніж не потрібно. Мені здається, він така персона яскрава, яка залишила слід. Чому б і ні? Він гарний був співак, і треба ж його якось... Це так кожного співака треба шанувати? Ні, ну не кожного, він же був патріотом. Кузьмі, так, вважаю, дуже гарна людина, як мені здається, була дуже пам'ятна, дуже гарні пісні. Ну, це краще, ніж просто протоптана була по траві стежка, куди люди ходили. Насправді, зараз, напевне, важко уявити, наскільки красивим буде це місце. Я сподіваюся, ви зараз побачите проект, як він повинен виглядати, тому що дійсно тут лише такі перші роботи, лише мають заливати бетоном каркас, а всередині, до речі, мають гранітний камінь встановити. Постаменту самому співаку не будуть, будуть лише такі, дійсно, кажуть, можливо, натягнуті ноти навіть. І от ввечері все це підсвічуватиме. Як я сказала на початку, обіцяють відкрити ось цю алею наприкінці травня. Але от організатори розповідають, що, можливо, через локдаун трішки терміни потягнуться і, можливо, відкриють не в травні, а в червні. Ну, все ж таки, сподіваюся, що все буде добре, і вже в травні ми зможемо помилуватися. І от хотіла сказати, в Кузьми також є ще пісня «Добре там, де нас немає», точніше вона називалася, якщо я не помиляюся, «Сам собі країна». Можливо, це місце стане «Добре там, де алея нот». Тому що от в нього ще є одна пісня з назвою «Місця щасливих людей». Там є такі слова, а пам'ятаєш, що це місце дійсно може стати таким пам'ятним місцем зустрічі, де збиратимуться друзі і просто потім згадуватимуть історії. А пам'ятаєш, Юлю? Пам'ятаю, Юліано, приїжджай швидше, будемо з тобою співати пісні Кузьми. Дякуємо, Юліана Діткун, за алею нот, присвяченій Андрію Кузьменку.